Сьогодні в програмі «Люстратор». Фальсифікат на передовій. Ось ми воюємо, пацани. Розверніть ще дросерно. Нас хоч видно. Хто заробляє на війні? Імена, прізвища, посади. Більше в мене розмов нема. Все, будьте здорові. Що, ви там відмовляєтеся говорити? Так, що відмовляєте. Засідка під Степанівкою. Він сказав, що я неправильно подивився карту. Я неправильно вас туди послав. Як вибиралися з оточення? І кого тепер звинувачують у дезертирстві? Полковника, полковник послав до старлея, старлей послав до лейтенанта. Лейтенант послав до якогось мужика на склад РАУ, він пішов до мужика, а той мужик послав нас. Скандал у Білоцерківській колонії номер 35. Тут зек живе. Здрастуйте. І як все розпочиналося? Засуджені, начальство, факти. Можна я вийду? Так, звісно, виходьте. Да? Спасибо. Так куди ви тікаєте? Наші вітання! В ефірі «Час люстратора». Прямо зараз в спеціальному підсумковому випуску неймовірні факти, імена та прізвища. Ми будемо викривати та показувати на всю країну обличчя, які ми вважаємо повинні бути люстровані у першу чергу. Ми починаємо! Корупційна справа, про яку на Буковині говорять вже 2 місяці. І жодного винного, жодного підозрюваного. Наша команда прямо зараз починає розповідати, як чернівецькі чиновники нагріли руки на закупівлі партії фальшивих бронежилетів. А потім цей фальсифікат відправили на передову. Хто був задіяний у схемі, неймовірні факти і суми. Усі подробиці, власне розслідування прямо із Чернівців. Дірка. Ось ми воюємо, пацани. Що ж я можу вам сказати? Розверніть ще дросерно. Наскось видно. 65 ось таких подарунків з Буковини отримали бійці 8-го батальйону територіальної оборони, що несуть службу у зоні АТО. Хто закупив неякісну амуніцію та цілком свідомо відправив її бійцям? Скільки на цьому заробили? Імена, посади, прізвища. Ми починаємо люструвати. Привезли зранку 10 бронежилетів і прийшли з цього, з антикорупційного. Хлопці сказали, що це погані бронежилети, почали їх відкривати, показувати. Зразу таке сумнення взяло, що вони такі коротенькі, ну як будто на ребенка все це пошито. Просто такий чохольчик, недовгий. Де спереді пластинка, позаду пластинка і все. Тобто пах не закривається, шия не закривається, ніякого захисту там немає. От буквально груди і трохи спини, і все. Ну вони десь отакого, от такої довжини. Вони не були довгі. Вони, я не знаю, чи могли захистити черевну порожнину. Далі просто взяли пластину, достали, посмотрели. Сумнення визвала пластина, що вона ізогнута, як будто її на станке робили. Тряпка була пошита сама, не оверлочена, як-небудь, косо, криво, обдежило, гнилими нитками. Пластини ще смерділи краскою. А потім коснулося, що посмотреть саму розгрузку эту. Ну, вона не розгрузка, а просто така, будемо так говорити, як штурмовка, так, там, де лежали листи ці. Де були стики, ну, строчки. Я потягнув, воно розорвалося, ну, як будто як майка, все. Ось так на людині виглядає цей бронежилет, про який говорять свідки. Коментувати щось навряд чи потрібно. Так як вони, скажімо, лівак зроблений десь в підвалі, то ціна аж 1000 гривень. Там була сума, мені здається, на 43 тисячі гривень ми мали. Тобто це виходило, там 4300. Майже 4,5 тисячі гривень за такий жилет. Волонтерам координаційного штабу, який діє при Чернівецькій облдержадміністрації, можна сказати, таки пощастило, як і тим, кому призначалися ці броники. Гроші на рахунок підприємця, що продавав підробку, перерахувати не встигли. Натомість... Через декілька годин прийшли хлопці ще з УБОЗу, описали то все, і ми їм віддали на зберігання чи для розслідування. Ми банально взяли, витягнули пластину і банально відстріляли з автомата Калашникова цю пластину, в результаті чого куля прийшла на виліт.
цей факт ми внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань. Проте це був лише початок історії. Далі найцікавіше. Було встановлено, що волонтерський рух Буковини за рішенням міської ради, за кошти, які зібрали підприємці з Калинівського ринку, придбали до того ще 65 бронежилетів аналогічних з аналогічними супровідними документами. Тобто той самий підприємець таки встиг сплавити частину фальсифікату міській раді. А найголовніше у цій справі те, що чернівецькі посадовці, на відміну від волонтерів обласного штабу, чомусь не помітили підробку і хутко відправили ці бронежилети у зону АТО. Люстратор прямо зараз розповість та покаже вам деталі оборудки. Ми назвемо імена та прізвища. Але для початку познайомтеся та запам'ятайте обличчя людини, яка заробляє на людському житті. Дозвольте представитися. Полковник Демчучин у відставці, учасник бойових дій в Афганістані, доцент кафедри військової підготовки Чернівецького національного університету і власник магазину мисливсько-рибальського дому «Легіон». Червні на сесії міської ради. Депутатами було запропоновано виділити 500 тисяч гривень з місцевого бюджету для закупівлі амуніції нашим військовим, які знаходяться в зоні АТО. Згодом місцева влада створила центр допомоги військовим, куди увійшли громадські діячі, депутати, військові, представники СБУ та міліції. Усього понад 20 людей. А керував центром заступник міського голови Леонтій Георгій Юрійович. Ось це обличчя, яке також варто знати. Георгій Георгійович Леонтій – екс-регіонал та нині заступник міського голови. Підпис саме цього чиновника був вирішальним на засіданні центру, а допомагав йому приймати рішення не менш відомий у Чернівцях Олександр Євгенович Паскар, також колишній член партії регіонів і також заступник міського голови. Після того, як центр прийняв рішення про те, що вони закуповують ці бронежилети, перечислили громадський рух Буковини, волонтерська організація, перерахувала кошти приватному підприємцю. Ось цей рахунок. Вийшло так, що сам бронежилет коштував 4700 гривень, плюс розгрузка десь приблизно 470 гривень. 336 тисяч гривень. Це що? Загальна сума закупівлі всіх 60 бронежилетів разом з розгрузками. А це людина, яка погодилася провести гроші через свою організацію і закупити бронежилети. Катерина Пономарьова, голова громадської організації «Волонтерський рух Буковини». Нам перечислили деньги, конкретну суму денег, конкретную, которая через 2 часа с нашего счета ушла. Естественно, я подписывала документы. Я подписывала финансовые документы перечисления этих денег. Это нормально, я же голова нашего руха. Найдивніше у цій справі – голова волонтерського руху навіть в очі не бачила те, що пропонували купити представники Центру допомоги військовим. Ви бачили ті бронежилети? Ні. Ви не бачите, ні, бронежилети? Конечно, ні. А чому я мала їх бачити? Значить, послухайте мене. Рішення про купівлю цих бронежилетів. Я перечисляла кошти. Та попри те, що пані Катерина, так би мовити, довірилася представникам Центру допомоги військовим та здійснила закупівлю, вона разом з представниками влади ці 65 бронежилетів класу 4+ відправили в зону АТО. Відео відзняте місцевим телеканалом в день відправки амуніції. Наступного дня ці бронежилети були вже на сході. Приїхали на місце, стрільнули їх, все одно їх пробили. Дірка. Ось ми воюємо, пацани. Що ж можу вам сказати? Розверніть ще другу сторону. Наскось видно. Все одно прийняли рішення лишати. Ваша думка, чому? Тільки один висновок для того, щоб сховати сліди цього злочину. Ті люди, які це робили, приймали рішення, вони розуміли, що ці бронежилети буде важко звідти повернути. Зараз їх дістати і замінити на інші, ну, практично неможливо. Команда люстратора особисто прибула до Чернівців. Ми провели власне розслідування. Куди ви тікаєте? Я іду. Давайте ми зустрінемося з Катериною. Ні, зустрічатися, у неї там є ціла організація. Ми з'ясували, хто обирав постачальника та як відправляли непотріб на передову. І найголовніше, яким чином чернівецькі чиновники злили 500 000 бюджетних грошей і підставили бійців АТО. Більше в мене розмов нема. Все, будьте здорові. Що, ви нам відмовляєтесь говорити? Так, відмовляюсь.
продовження мого розслідування. Ще більше деталей і ще більше вражаючих фактів. Прізвищ із Чернівців дивіться наступного тижня. А тепер наша команда переходить до теми АТО. Сьогодні ми починаємо розповідати про 30-ту окрему механізовану бригаду з Новограда Волинського. Всередині серпня ці бійці потрапили у засідку біля села Степанівка. Тих, хто зміг вижити та повернутися, зараз звинувачують у дезертирстві. За словами самих бійців, у бригаді їх було трохи більше 4,5 тисяч людей. І за їхніми ж даними, сьогодні залишилося ледь не третина. Тож, що мені розповіли бійці? Які прізвища та факти вони озвучили? Дивіться просто зараз. Засідка під Степанівкою. Він сказав, що я неправильно подивився карту. Я неправильно вас туди послав. Як вибиралися з оточення і кого тепер звинувачують у дезертирстві? Полковника, полковник послав до старлея, старлей послав до лейтенанта. Лейтенант послав до якогось мужика на склад РАУ, ми пішли до мужика, а той мужик послав нас. В Степановці ми опинились з такою командою, що наш зампотил доблесний, подполковник Парандій, просто перепутав карту і ми попали в ту сторону, куди нам не треба було попасти. Що сталося взагалі з бригадою? Ну, кажуть, що бригади немає. Це бійці з батальйону матеріального забезпечення 30-ї окремої механізованої бригади з Новограда Волинського. У липні місяці їх з Херсонської області відправили до Донецької. Всередині серпня бригада потрапила в оточення в селі Степанівка. Ми тиловики, виходить, РМЗ. ВМЗ, да? Взвод матеріального забезпечення. Ми попали туди, куди нам не треба було попасти. Ми повинні бути ззаді постійно, ззаді тиловики постійно повинні бути ззаді. А ми попали в Степановку, у саме пекло. Село Мирне Запорізької області – це кінцевий пункт, куди дісталась більшість бійців, які виходили з оточення. Частина відразу поїхала до Новограда, частина залишилась тут. Чому? Про це трохи згодом. Задля безпеки бійців ми не показуємо їхнє обличчя, отже все по порядку. Ми стояли в Чаплинці Херсонської області, виїхали у Донецьку область, у Солнцево. Ми у Солнцево дислокувались пару неділь. А потім нам поступив наказ виїхати на Степановку. Олександр – професійний водій, за кермом 25 років. Мобілізований ще в березні, своє обличчя не ховає. Каже, після того пекла боятись вже нічого. Нам дали наказ їхати туди. Да, ми повинні були куховарити, забезпечення робити, яке нікого там не цікавило. Тупо сиділи у подвалі в селі. Чому? Тому що нас постійно обстрілювали. По большому счету, ти кухні там взагалі не потрібно. Тому що там ніхто не готовий на кухні. Готовий. Там сухпайками люди питаються. В той самий час частина бригади перебувала в селі Амбросіївка. Ми сиділи отут в Амбросіївці, де то от були. І ніхто туди не виїхав. Вони стріляли кожен день, фактично, поки ми не поїхали, оце я отримав там ожог. Ми їм дали опору один раз, вони двоє суток не стріляли. А потім знову, і так два тижні. Завдання – охороняти склади з боєприпасами. Отсюди вас стріляли гради, вони глушили цю Степанку. Вони тут накривали, то ж саме, Амбросіївку накривали. Дві неділі ми сиділи, ми не могли собі вирити окопу, тому що земля така була, що і накрити не було чим, тому що ризик не було чим, щоб накрити цього окопу. Ми сиділи під осколками, вони взірвали склади, там вже був жах був сидіти. Там ад був. Спали вони в погрібах. Часом, каже, їсти не було, що не можна було підвезти, бо обстрілювали гради. Цей чоловік теж з батальйону забезпечення, тільки його взвод базувався у Солнцевому. Ну що ми робили? Доставляли боєприпаси в Степанівку, Амбросівку. Забирали ранених. Все, ну і так, вважайте, кормили лічний состав свій, свою роту. Свою роту, ну, танкісти, всі, хто там був. Колони, говорить боєць, постійно натрапляли на засідки. Наші хлопці возили боєприпаси, ну, знали всі, що їдуть. Їх обстріляли. Правда, не всі живі, пару машин згоріло тільки. А коли їхали назад, вони нікому нічого не сказали. Тихенько собі зібралися і рано поїхали. І ні одного вистріла не було. Тобто, була утічка інформації, що
що наші колони здаліть. Це підтверджують і інші бійці, і навіть називають конкретні суми. Якийсь майор, нещасний майор, їхав в колоні і передав по телефону, що їде колона, і йому 75 тисяч доларів заплатили. Та вибачте мене, та це нормально. В 72-й бригаді було строчника, зловили, що він здавав колони. Це можна таке поняти? А тепер увага! Як сталося так, що така велика кількість бійців потрапила в оточення? Там обстріл проходив постійно, скажімо так. А саме більший обстріл це почався із 12 на 13, наскільки я нічого не путаю. Це у всіх хлопців другий день народження. Нас почали карити десь із 2 часов дня. Мінометка замовкає, ідуть гради. Гради замовкають. Іде мінометка. Але це, як з'ясувалось пізніше, було не найстрашніше. Зі сторони Росії йшла колона у 120 транспортів. І 20 танків стали і нацелилися у Степановку. Жах ситуації в тому, що цю колону бачили, але чомусь нічого не зробили. Наші танки, кажуть, направили стволи, але наше командування сказало спостерігати. Тобто колону не пропустили. Ми їх просили. Тони лежать боєприпаси, дайте нам хоча б якийсь БМП, хоча б що-небудь, хоч якийсь отпор. Ніхто нам нічого не дав. А потім ті танки пройшли через село, стали з двох сторін і почали розстрілювати село. Розстріляли село і десь порядка 2 часов ночі нам поступив наказ виходити з оточення. Тобто оточення можна було б уникнути. А виходили як? Газ-дим. Отак ми виходили. Пішла ззаді за нами, зразу зачистка. Нас почали розстрілювати. Де вже бігали із хати в хату, тупо де кидали гранату, підвал, ще щось кидали там. Ми виходимо із села, спускаємося вниз, виходимо під гору, починається обстріл із хатів трасерами по нас. Хлопці з мінометки, це вони сьогодні контрактники, поїхали додому, вони затушили ті гнізда, по які з нас стріляли. Ніч їдемо без світа, без нічого, в сторону Амбросів. Бійці кажуть, з оточення виходили кожен як міг. Починати треба з руководства. Вони людей не вивели. На себе вони втікають в першу очередь. Чому то? Да, і Степановки. Чому то Степановки вони втікли перші? Дня. А людей кинули. Ночі, по наказу. Остався один дійсний комбат, остався Рой. А дійсно, благодаря майору Рою, це він йде замполіт першого бата, да? Яка спасла всіх. Дійсно спасла усіх людей. А де ще знаходиться майор Рой? Знаєте де? У останній інформації діду. Чітких команд не було не тільки в Степанівці, а й в Амвросіївці і в Сонцевому. Цей чоловік привів колону з Розівки у Сонцеве. Діставшись з села, пішли до свого керівництва. Далі спитали ми командира, що нам робити. Він сказав, каже, я не знаю, що хочете ти робити. До 7 годин ждемо. Ми, як супроводжуючі, повинні так само колону вивезти там на Мирне чи куди, я не знаю точно. 7 годин прийшли, він був п'яний. Спитали, що робити, він каже, я не знаю, що хочете ти робити. Ми сіли в краси і поїхали на Мирне. Бійці кажуть, тоді втратили багато техніки. У нас вернулося тільки 5 танків. А скільки всього було? До 50. Це, що я бачу. Ну, кажуть, що бригади немає. Кажуть, 30% бригади залишилося. За даними заступника начальника штабу 30-ї бригади, у склад Новоград-Волинської входило 4700 бійців. Скільки безпосередньо перебувало в районі Степанівки, Амбросіївки, Сонцевого, офіційної інформації немає. Як немає жодної цифри про кількість вбитих, поранених та полонених. За різними даними, всього залишилось до 1500 бійців. Подполковник Парандій, як ми отуди вийшли з оточення, він сказав, що я неправильно подивився карту, я неправильно вас туди послав, ви в тій стороні не повинні бути. Отже, хто повинен нести відповідальність за смерті людей? В бригаді є свій штаб управління, кілька танкових механізованих батальйонів, артилерія, свої розвідники, снайпери, зв'язківці, інженери, медики. Та увага, цілий батальйон ремонтників та матзабезпеченців. Звідки, власне, наші бійці? Структура батальйона теж складна. Він має свій штаб, кілька рот підвозів боєприпасів, зенітників, зв'язок та роту матеріального забезпечення. А тепер до прізвищ.
Отже, що робили, аби вивести бригаду з оточення? Командир Олександр Нестеренко, якого, за нашою інформацією, підвищили до заступника командира корпусу, та його підлеглий, заступник командира бригади по тилу, якого нещодавно теж підвищили, та який безпосередньо на той час керував батальйоном матеріального забезпечення, Олександр Парандій. Вони переживають не за людей, а за машин. Вони в першу чергу питають, як машини. Вони не переживають, що люди вернулися туди. Тому що вони не ожидали, що ми туди вернемося. Да. Хлопці прийшли і тупо КамАЗ обняли, який вивіз їх звідти. Ці бійці залишились в Мирному, бо в них просто відмовились приймати зброю. Та більше, їх відразу планували відправити до Луганська. В якому Луганську ми повинні бути, якщо нас із 7 машин осталось 2? Вибачте мене. Куди ми повинні поїхати? На чому ми повинні поїхати? Якщо осталось 4 водителя, 2 машини. А тих, хто терміново поїхав до Новограда, зараз звинувачують у дезертирстві. Їм погрожують статтями та в'язницею. Ми прямо на місці пишемо запит до Міністерства оборони, аби з'ясувати ситуацію із бійцями та отримати коментар керівництва тридцятки, яке перебуває в Мирному. Безполезно все. Я доложив, що ви приїхали. Вони сказали, без командування нікого не пропускати. Щасливо їм дороги. Ми ніхто не розказувалися тут. Їдемо до Новоград-Волинського, аби дізнатись, що відбувається з бійцями бригади. А що, нас считали там? Нас не считали. Ніхто нікого не считає, ніхто не знає, скільки чоловік. Скільки реально чоловік, скільки живів. Є, скільки немає. Перед штабом бригади зустрічаємо бійців тридцятки. Аби їх не вважали дезертирами, вони повинні кожні 10 днів тут відмічатися. Питаємо, хто тоді командував вояками? Дає команди цей зампотил Парандій. То прямо перед обстрілом він розвернувся та поїхав? Ну, за пару кілометрів. Він сказав, що якийсь його наказ. Команда поступила. Да, другий наказ поступив, типу, що їдьте. Він розвернувся в бобік і уїхав. Така ж організація була ще й до оточення. Коли Сонцева на Степанівці. Спочатку на Уросів, потім на Степанівці. Так ми 3 дні шукали, хто нас розгрузить в Степановці. Сказали, там нас розгрузять, ми раз пішли, знайшли якогось полковника, полковник послав до Старлея, Старлей послав до лейтенанта, лейтенант послав до якогось мужика на склад РАУ, ми пішли до мужика, а той мужик послав нас. Нас не розгрузили. Ми все завезли в Амбросівку, в Розіці розгрузили. Через 2 тижні від Міністерства оборони до редакції прийшла відповідь на наш запит з приводу 30-ї бригади. Інформація з обмеженим доступом. Зараз справою займається військова прокуратура Південного регіону України. Отже, ми вимагаємо від військової прокуратури ретельно перевірити події, що відбувалися в Степанівці, та покарати винних у масової загибелі людей. Конкретно, де перебував та чим займався заступник бригади по тилу Олександр Парандій та командир бригади Олександр Нестеренко. Тож після ряду бюрократичних процедур до нашої команди надійшов офіційний лист. Мовляв, інформація, що стосується 30-ї окремої механізованої бригади з обмеженим доступом. Але нас це не зупинило. Як і куди ми пішли далі? Кожен випадок, який підпадає під те, що ви говорите, під дезертирство. Я просив і Генеральну прокуратуру, і військову службу правопорядку, яка підпорядкується міністру оборони, щоб вони ретельно вивчали кожен випадок. Ретельно. Тому що інколи буває, людину обзивають дезертиром, а насправді це герой. Розумієте? І це буде велика кара для тих людей, хто це робить завчасно, без непродумано всі інші. Тому ми тут не торопимося. Ми не робимо нікому ярлики, не вішаємо. Нехай закінчить слідство, але такі випадки є. І це ще не кінець. Ми продовжимо стежити за розвитком подій навколо цієї бригади. Більше подробиць дивіться у моїх наступних сюжетах. Далі в нашій програмі. Скандал у Білоцерківській колонії номер 35. Тут зек живе. Здравствуйте. Як все розпочиналося? Засуджені, начальство, факти. Можна я вийду? Так, звісно, виходьте. Да? Спасибо. Так куди ви тікаєте? А ви коли-небудь били шокером людину? Як, хвилюєтеся? Ні. Як це працює наш експериментальний матеріал? Можна, так? Да? Так. Виправна колонія. Хто знає, що там всередині, які порядки та правила, що можуть приховувати за її стінами. Ексклюзивна інформація, неймовірні факти від самого початку мого розслідування, у тому числі напад засуджених та вихід їх за межі колонії.
як все розпочиналося. Команда люстратора у місті Біла Церква. Тут розташована колонія суворого режиму номер 35. Ми отримали оперативну інформацію та факти настільки вражаючі, на які не зреагувати миттєво було просто неможливо. А що ви робите? Нам вдалося зібрати шокуючу інформацію. Саме через неї на нашу знімальну групу вчинили напад двоє засуджених. За будь-яку ціну вони намагалися перешкодити виїзду журналістів із міста. Та про все по черзі. Саме зараз ви бачите ексклюзивні кадри. Дивіться уважно. Інформатор люстратора безперешкодно заходить на одну з частин білоцерківської колонії суворого режиму номер 35. І як не парадоксально це виглядає, в одному місці він просто перестрибує через паркан. От це так зона строгого режиму. Тут типа склад какой-то. Взагалі, колонія суворого режиму за підручником – це місце позбавлення волі, де утримуються засуджені за особливо тяжкі злочини та рецидивісти. Такий вид колонії складається з двох частин – житлової та господарської. Ось це тюремний хоздвор. Це піздец. Ось така от розруха везде. Наш агент вільно розгулює посеред господарського двору білоцерківської виправної колонії. Із охоронців тут – тільки ручні песики. Так. Ось вся охорона. Інформатор люстратора без проблем потрапляє до продовольчих складів тюрми. Не просто тюрми, ми продовжуємо наголошувати – колонії суворого режиму. Ніякої охорони. Вон, через забор з глиняний перелазь, будемо. І керуй ти, що хочеш. В приміщення, в яких зберігають продукти, можна зайти різними шляхами. Або через двері, або через дах. Все розвалено. Во, як криша тече. Продовольчі склади валяться. На почеті тільки стукачество. І все, більше ніхто нічого не робить. По дорозі агент заглядає ще у будівлю, де живуть засуджені та наглядають за тутешніми свинями. Тут зек живе. Здравствуйте. А найголовніше, що ми дізнаємося – з території колонії суворого режиму в місті Біла Церква засуджені можуть спокійно вийти на вулицю. Спочатку ми просто не повірили. 11 ранку – центральний вхід в господарську частину білоцерківської виправної колонії. На вулицю виходять двоє засуджених. Далі події розгортаються, як у кіно. Ми вирішуємо від'їхати на безпечну відстань. Але в'язні спочатку намагаються зупинити машину руками, а потім стрибають на капот. І тут починається справжній абсурд. Засуджені білоцерківської виправної колонії суворого режиму номер 35 почуваються настільки вільно на нашій автівці, наче це справа зовсім буденна. Чорний тонований мерседес перекриває нам дорогу. Що це таке, я не поняв. А чого ви засуджених возите на машину? Знайомтесь, начальник оперативного відділу білоцерківської виправної колонії капітан Валентин Добровольський. Саме ця людина стежить за порядком у зоні. Насправді, друзі, це прецедент. Тому що з території колонії щойно вийшло два засуджені. Начальство такий нечуваний випадок пояснити не може. Як ваші засуджені вийшли? Откуда я знаю? Я не був там. Людина добра. Що ви від мене хочете? Тобто так в білий день любий засуджений може вийти за територію, так? Так? Світло на ситуацію проливають самі засуджені. Так а чого ви вийшли з території? Тому що мені позвонив начальник і сказав, вийти, побачити, хто там. Тим часом на ще одній тонованій машині під'їжджає цілий підполковник. Це Євген Поночовний, перший заступник начальника колонії номер 35. Це я стверджую, що вони з території колонії ніяк не можуть вибігти. Просимо заступника начальника колонії пояснити, як на волі опинилися двоє засуджених з колонії. Але, схоже, тюремне начальство на незручні запитання має залізобетонну, підготовлену відповідь. Я був вам не зобов'язаний очитувати. А чого? Тому що ви ніхто. Заступник начальника колонії Євген Поночовний та начальник оперативного відділу білоцерківської виправної колонії капітан Валентин Добровольський несуть персональну відповідальність за те, що засуджені на вулиці напали на знімальну групу люстратора. Але насправді все це лише вершина айсберга.
я навіть уявити не могла, що може відбуватися у подібних виправних закладах. І з кожним днем розслідування інформація вражала ще більше. Можна я вийду? Так, звісно, виходьте. Так? Спасибо. Так куди ви тікаєте? Так від люстратора тікає директор колонії суворого режиму номер 35 Андрій Рачинський. Схоже, директор усіма способами хоче приховати те, що насправді відбувається у колонії. До мене позвонили колеги з Черкаської області і говорять, що в Білій церкві пропонують їм вугілля дуже дешево. На ринку такої ціни немає. Олег Миронець – бізнесмен. Публічно почав виступати проти тутешніх начальників у погонах після, як він говорить, банального китка. Підприємець наполягає. Керівники білоцерківської колонії суворого режиму номер 35 буквально збагачуються за його рахунок. Оце територія тюремних складів міста Білоцерква. На цій території я орендував приміщення і зберігав дерев'яне вугілля. Як то кажуть, кинули чоловіка, немало, небагато. 250 тонн на 750 тисяч гривень. Як це було? З його слів, незважаючи на підписані договори і квитанції про оплату оренди, завізши свій товар на зберігання, одразу його і втратив. Я поїхав на склад. Це було у нас 6.06.2014 року. І побачив, що ворота склада відкриті, замок, який я вішив, коли був слідчий, він зломаний. І там люди його, це вугілля, виносять з приміщення. Олег переконаний, начальники білоцерківської колонії вже наладили власну торгівлю. На території ж господарського двору, де чоловік за договором зберігав товар, не пускають вже 2 місяці. І тепер у чому суть? Насправді бізнесмен спробував поскаржитися у правоохоронні органи. І тут закрутилося. Увага, з'ясувалося. Начальники цього відділу, які ми бачили начальники тих відділів, вони місті спілкуються, місті в баню ходять, місті общаються, місті ресторани. І ніяких слідчих дій по відношенню до мене, в мою правову сторону, їх не було. В народі таке явище називають кум-брат-сват. Звичайно ж, ніхто на скарги Олега навіть не звернув уваги. Добитися в місті, бодай чогось, говорить підприємець, просто неможливо. Команда люстратора спробувала особисто звернутися до правоохоронців. Що відбувається? Заява від Олега у вас є? Особисто в мене немає. А яка заява по чому? Ну, то, що було заварені ворота, там був... Це самоуправство, так. Значить, була у нас теж відкрите провадження по поводу самоуправства. Коли була ця заява? По-моєму, 1 травня. Так, 1 травня. Вона закрита. Як закрита? Ну, як закрита? Закрита. Чому ніхто ні на що не реагує? У відповідь керівництво міліції Білої церкви продемонструвало справжні чудеса професіоналізму. Сергій Рудюк, начальник тутешньої міліції, без суду і слідства постановляє. Проблем багато, ви їх создали самі, це раз. Друге, я ніяких коментарів давати не буду, по ніякій причині. Фантастика. Відчуття іншої реальності не покидає нас, аж поки ми не починаємо розуміти тутешні традиції. Виявляється, деякі питання деяких чиновників у цьому місті вирішуються по-свійськи у бані. Як називається людей взагалі? Ментами Януковича, розумієте? Тому що із цих людей в міліції міста Білоцерква взагалі нічого не помінявся. Вони як були, так вони і залишилися. І щось зробити в правову сторону нічого, я нічого не можу. Це славнозвісна баня, в якій, за нашою інформацією, залагоджують питання, розташована не будь-де, а на території білоцерківської колонії суворого режиму номер 35. Саме тут, за словами наших інформаторів, нерідко збираються керівники міста. Перевіряємо. 17.00 четвер до бані на території білоцерківської колонії суворого режиму на своєму чорному мерседесі під'їжджає один з її керівників – Валентин Добровольський. Капітан починає готуватися до банних процедур. Знімає сорочку, перевзувається. За декілька хвилин, за словами нашого інформатора, сюди ж під'їжджає начальник карного розшуку міліції Білої церкви Сергій Пелих. І у кращих традиціях, як серіалів, вони кидаються в обійми одне одному. Після чого чоловіки йдуть у приміщення бані.
Ми таки довели справу до кінця. Наші перші люстровані прізвища. Посадовці Білоцерківської колонії номер 35. Ми переконалися, побороти систему можливо. Хто і яке поніс покарання? Ви почали діяти. Іменно журналісти, коли ви поїхали в Київ, в центральне управління, тоді до нас подзвонили з Київської області, з міста Києва, і пригласили нас на зустріч. Справа зрушила з місця. Команда люстратора виходить на фінішну пряму одного зі своїх розслідувань. Але спочатку... Куди ви тікаєте, пане Сергію? Я хочу, щоб ви мені прокоментували. Ну, власне, ви зараз бачите, що відбувається. Голова пенітенціарної служби України, побачивши нас, просто банально втік. Та мені абсолютно без різниці, які там у вас закони такі, бо я це розумію. Якщо це дійсно засудження, то мені залишити це відео, да, я буду розбиратися з цим. З тих пір пройшло майже 2 місяці. Знімальна група люстратора знову приїхала в Білу Церкву за поясненнями. До нас знову вийшов капітан Валентин Добровольський. Давайте відтворимо картину, да? Дивіться, то, припустимо, наша машина, да? Виходять 2 засуджених, да, з території колонії. Наша машина починає рухатися, да? Засуджені утримують машину руками, а потім вони запригують нам на капот. Цих 2 засуджених і їдуть на капоті з нами. От як ви можете прокоментувати дії засуджених? Прокоментувати дії засуджених можу так, що дії засуджених були правомірні. От і все. Я просто хочу, щоб ще раз ви це почули. Да-да, одне запитання, да. Я оце останнє хочу сказати. Всі ви бачили кадри, де засуджені застрибують на нашу машину. І от зараз Валентин Добровольський в присутності свідків знімальної групи стверджує, що в діях засуджених не було протиправної поведінки. Почали діяти. Іменно журналісти, коли ви поїхали в Київ, в центральне управління, тоді до нас подзвонили з Київської області, з міста Києва, і пригласили нас на зустріч. І повідомили, що вугілля бізнесмена готові віддати. Однак, поки тюремники його шукали, половина товару зникла. Було 250 тонн по факту, але вони його порозносили. На сьогодні Олегу Миронцю вдалося забрати менше 10-ї частини, всього 19 тонн. Команда люстратора звернулася до голови пенітенціарної служби України з проханням пояснити, що за чудеса відбуваються в Білоцерківській колонії суворого режиму. Та Сергій Старенький, почувши питання, кинувся навтьоки, а потім почав заперечувати всі відзняті нами матеріали. На знімальну групу напали 2 засуджених. А засуджені можуть сказати, що на них напала знімальна група. Це неймовірно! Голова пенітенціарної служби Сергій Старенький звинув бачує знімальну групу люстратора у нападі на в'язнів. Що відбувається? Відбувається наразі, зараз. Чи була проведена службова перевірка? Відробляння вами замовного матеріалу. Якщо треба буде, то я повідомлю всім іншим журналістам, хто вам його замовив, за які кошти і яким чином ви його відробляєте. Це неприпустимо, щоб співробітники будь-якого державного органу, в тому числі і пенітенціарної служби, так себе вели. Міністр юстиції Павло Петренко. Люстратор не зупинився. Ми дійшли до самого верху, аби справедливість таки перемогла. Бувший керівник державної пенітенціарної служби, сьогодні був представлений новий керівник цієї служби. Одним з перших моїх завдань було проведення розслідування, реального розслідування по таким резонансним фактам, як і той, який був висловлений вашими журналістами. Сергій Старенький – перший, хто втратив посаду за неможливість, цитую, справитися з проблемами в системі. Вже за 2 дні посади позбавили начальника оперативного відділу капітана Валентина Добровольського. Першому заступнику начальника колонії 35, підполковника Євгена Поночовного, попереджено про неповну посадову відповідальність. Начальнику Білоцерківської виправної колонії, підполковнику Андрію Коминотрусу, оголошено догану. Директор колонії Андрій Рачинський поки що залишився непокараним. Вже скоро ми вам покажемо нові шокуючі факти про білоцерківську колонію номер 35. Ми вважаємо, що ці люди не мають права працювати у виправних закладах. І вони повинні піти слідом за своїми вже екс-колегами.
І тепер ми переходимо до експериментального матеріалу. Його дуже часто показують у різних бойовиках, де ним за секунду знешкоджують нападника. Також навколо нього існує чимало міфів. Проте, чи знаєте ви, що таке електрошокер насправді? Як він працює і що буде, якщо ним дійсно вдарити людину? Міф перший. Офіційно продавати електрошокери в Україні заборонено. Однак ні для кого не секрет, купити його можна без проблем. Як на звичайнісінькому ринку, так і через інтернет. Вивчаємо технічні характеристики та замовляємо кілька шокерів різної потужності. Чекаємо на посилку. Америка, Канада, Англія. Дозволено на законодавчому рівні мати з собою електрошокери, навіть застосовувати їх для своєї особистої безпеки. Немає дозволу на законодавчому рівні в таких країнах Європи, як Бельгія, Голландія, Германія, Польща, Франція, Італія. В Україні дозволено продавати, купувати, носити електрошокери, не пристосовані для правоохоронців, але застосувати їх для самозахисту неможливо, оскільки за це передбачено кримінальна відповідальність. Тож, коли ми забрали посилку з електрошокерами, замовленими через інтернет, вже знали. Цим не порушили жодного закону. Отже, перший міф не відповідає дійсності. Знайомтеся, це Кирил та Ярослав. Сьогодні та ексклюзивно для нас вони випробують шокери різної потужності та якості. Однак перед початком експериментів прямуємо до Інституту клінічної медицини. Зараз ми знімемо кардіограмочку. Ми повинні переконатися, що хлопці здорові та не постраждають під час випробувань. Як ви переносите фізичні нагрузки? Обох наших героїв на кілька хвилин залишаємо у руках досвідчених медиків. Поки ж триває обстеження на іншому кінці міста. Повним ходом іде підготовка експериментального майданчика. Міф другий. Звук електрошокеру відлякує собак. В'ячеслав Колосов – інструктор школи виживання. Експерт запевняє, електрошокер насправді один з найуніверсальніших засобів самозахисту. Окрім прямого його призначення. П'яні люди в стані алкогольного п'яніння дуже бояться цих розрядів. Говорять, що собаки теж їх бояться. Чи дійсно звук електрошокеру відлякує собак? Почувши електричний тріск, собаки кидаються тікати. Тож другий міф зовсім не міф, а достатньо корисна інформація. Повертаємося до клініки. Тут вже закінчують перевіряти здоров'я хлопців. Кардіограмочка у вас совершенно нормальна. Артеріальне давлення 120 на 70 – це нормально. Противопоказання для каких-то нагрузок фізичних больших у вас я не вижу. Тож тепер чоловіки цілком готові до суворих випробувань. Що таке електрошокер насправді? З чого він складається і що всередині? Зараз ми розберемо електрошокер, произведено в Китаї, модель 618. Тут є акумулятор, від якого він питається. Простіший, зібран із елементів навісних, зарядне устройство для акумуляторів. І один конденсатор. Ми придбали електрошокери потужністю 2, 5 та 9 Вт. Втім, експерт запевняє, технічні характеристики, заявлені виробником, можуть суттєво різнитися як в одну, так і в іншу сторону. Ударна сила буде залежати від одного фактора – від мощності конденсатора, наскільки заряджений акумулятор. В Росії, наприклад, згідно законів, потужність електрошокеру, який може придбати будь-який громадянин, не має перевищувати 3 Вт. У США – 18, а в Україні ж взагалі не існує обмежень. Викликає спазм м'язів, порушує координацію руху, можлива короткочасна втрата свідомості. Подібний опис можна прочитати мало не в кожній інструкції до електрошокеру. Міф третій. Електрошокер на кілька хвилин може паралізувати нападника. Ось у цьому спортзалі ми будемо тестувати електрошокери. Як, хвилюєтеся? Ні. Ну, дійсно, хвилюватися нема чого. Ось, знайомтеся, наш лікар. Здравствуйте. Добрий день. Він буде спостерігати, щоб усе у нас пройшло без сюрпризів. Лідія Місіна – старша медична сестра відділення травматології. Вона буде відповідати за здоров'я піддослідних під час експериментів. Фахівець же зі школи виживання додає, кінцівки – це ті частини тіла людини, куди бити електрошокером абсолютно безпечно. Головне – не застосовувати його по так званим забороненим зонам. Сюди бити ні в якому випадку не рекомендую, тут артерії, вени.
Вот. Это все сведет, может сердце остановиться из-за того, что резкий спазм сосудов будет. Выдержать спецназовец разряд шеи. Кирило 30 років працює охоронцем. В житті неодноразово експериментував з електричним струмом. Ну, в розетку попадав пару разів пальцями. І як? Ну, нічого, терпімо. Однак чоловік не хоче зупинятися на досягнутому і жадає нових електричних відчуттів. Ну що, в цілому готовий? Дивись, у нас ось перший наслабший шокер. Його потужність, згідно технічним характеристикам, лише 2 вати. Як будете готові? Єсть. Можна, да? Так. Кирил впевнено тримається на ногах і охоче ділиться відчуттями. Зараз от як будто б жох, от таке відчуття, як будто б чим-то гарячим обжовся сильно. Ну, от як газова конфорка, в принципі, ворот відчуття є. Так, да, покрасніло дуже. Третій міф поки що так і лишається міфом. Втім, попереду ще випробування шокерами більшої потужності. Міф четвертий. Якщо міліціонер знайде у вас електрошокер, він його забере, а ви сплатите штраф. Якщо у приватної особи працівники міліції знайшли електрошокер для приватних осіб, йому за це нічого не загрожує. Це ваше приватне майно. Воно не є поза рамками закону. Експерт запевняє, в Україні є лише один електрошокер вітчизняного виробництва. Використовувати який дозволено лише правоохоронцям. Якщо в людини знайшли електрошокер, який пристосований виключно для правоохоронців, безумовно, цю людину притягнуть до адміністративної відповідальності, цей електрошокер заберуть. Однак купувати саме цей зразок пересічній людині все одно сенсу небагато, оскільки шокер коштує близько 2000 гривень, коли його китайські аналоги лише кілька сот. Повертаємося до нашого піддослідного. Вже на черзі у нас електрошокер вдвічі потужніший за попередній – 5 Вт. Нагадуємо, в деяких країнах шокери такої потужності вже заборонені для вільного продажу. Так, передаю. Так, пробуємо, да? Ну, от пробило повністю, от сюди і отак, і до кончика пальця. Ощущення, як от в розетку, от один в один повністю. Однак ефект так само тримав лише мить. Навіть не пару секунд і точно не кілька хвилин, як зазначено в інструкції. Інструктор школи виживання зазначає, бити шокером по кінцівкам можна лише тоді, коли ви дійсно не хочете завдати шкоди нападнику. В разі ж реальної небезпеки є кілька більш ефективних, втім безпечних зон. Очень серйозна зона пораження – це затилок. У чоловіка там пучок мишц, його сводять, він падає. Обично, якщо, наприклад, навіть по лицу працювати, то це уші. Человека больно бьет, вот, при этом он не теряет ни сознания, ничего, но просто потом шарахается от этого шокера и к вам больше подходить перестанет. Крім того, для примноження ефекту електричний розряд на тілі нападника слід тримати хоча б пару секунд, однак не більше 3. Це вже небезпечно. Міф 5. Маса тіла нападника суттєво впливає на ефективність електрошокеру. Як бачили, наш перший піддослідний був досить кремезним. Можливо, на Ярослава, в якого маса тіла менше, електричний струм діятиме сильніше. Ярослав, 29 років. Професійний актор. Також кілька разів в житті переживав удари електричним струмом. Коли магнітолу чинив. Я вам передаю. Хлопець ніяк не може наважитися на цей крок. Психологічний вплив від електрошокера на нього явно більший. Ну, от здесь він був, і все. Ярослав запевняє, неприємні почуття тривали не більше секунди і були лише по лікоть. Судя по тому, что здесь нет никакой стабилизации на выходе, напряжение и сила тока, все будет зависеть только от степени заряженности этого аккумулятора. Эксперт з электроники запевняє, годі сподіватися на бодай якусь відповідність китайських електрошокерів. Про що говорити, якщо деякі їхні деталі зроблені зі звичайнісінького паперу. Здесь используется для уплотнения монтажа, чтобы не шатались, обыкновенная картонка. Дорогих деталей как таковых нету. Дешевый аккумулятор, конденсаторы, резисторы, светодиодики – это все в пределах пару гривен стоит. Тим часом Ярослав готовий вже до наступного випробування більш потужним електрошокером.
Ну, що відчуваєте? Реакція була. Були кольки, силки, вона мене затопнула. Яка область? Десь по, да, по плече. Однак неприємний ефект, як і в Кирила, так і в Ярослава, тривав лише мить. Вряд ли мене би це остановило, але мене розозлило би. Чоловік зізнається, і цей електрошокер, як предмет самозахисту, навряд чи б його налякав. Тому покладатися і на цей міф також не слід. Експерт запевняє, навіть у найслабшого електрошокера. Безумовно, є свої плюси. Коштує до 100 гривень, невеликий, лякає собак і, можливо, навіть когось з людей. Їм і мінусів вистачає. Це штука на акумуляторі, який за погодних умови, опять же, розряджається. Зимой он работает меньше, то есть за ним постоянно надо ухаживать, следить, постоянно подзаряжать. В сырую погоду пользоваться им опасно, если у вас руки мокрые, да, и вы сами промокшие. Любой разряд ударит вас непосредственно. Якщо електрошокер великий та потужний, то навіть через одяг він зупинить нападника. В тих самих інструкціях до шокера виробник зазначає, навіть через кілька шарів одежі електричний розряд заподіє шкоди. Тож беремо шокер потужністю в 9 Вт і самі протестуємо його через джинси одного з наших хлопців. Ну, що скажеш про відчуття? Ну, скатовхнуло. Чоловік зізнається, майже нічого не відчув. Тому протестуємо цей самий шокер на більш тонкому одязі. Готові? Нормально. Да. Ну, а взагалі як оцінити? Ну, як, не знаю. Ну, одяг вам спасає, кстати, на. Через одяг лучше, ніж напрямую, скажімо. Розряд викликав у Кирила скоріше посмішку, аніж біль. Тож і це твердження викликає чималих сумнівів. На завершення кілька вже не міфів, а реальних фактів про електрошокери. Опасність мощних шокерів, у яких більше 8 мільйонів вольт, в тому, що це може викликати сердечний спазм. У інтернеті найпотужніший шокер, який ми знайшли, лише 200 тисяч вольт. Тобто він у 40 разів слабший. Тож, напевно, уявлення багатьох про ефективний звичайного електрошокеру трохи перебільшена. І ми категорично закликаємо не відтворювати подібних експериментів. Наступного тижня нові імена, прізвища та обличчя. Ще більше фактів, більше розслідувань та резонансних тем. Зустрінемося наступної суботи о цій же порі.